Ну, важка ситуація для наших захисників, тому що вони четвертий місяць тримають лінію оборони, і четвертий місяць російська армія обстрілює з важкого озброєння всю територію, ну, в принципі, Луганської області, але там, де конкретно вони хочуть виконати певні якісь завдання, про які вони вже відзвітувались давним-давно, то тут вже вони кидають туди всі там зусилля, і там в рази просто більше артилерійських та авіаобстрілів. Так відбувається в Сєвєродонецьку зараз. Вся околиця міста біля промки, біля заводу «Азот» обстрілюється постійно. І так відбувається в напрямку Тошковки, Устіновки, тому що там намагається ворог зробити прорив, закріпитись, і тому всі там населені пункти поруч, вони так само обстрілюються. Туди заводить Росія величезну кількість техніки важкої. Ну, просто для розуміння, це десь 1,5 БТГР, це просто десятки одиниць БМП, десятки одиниць танків і важкої артилерії. Тобто наші війська захищають так, як і частину Сєвєродонецька, яка у нас ще під контролем, так само і Воронове, так і Мітьолкіне, і Білу Гору, і Устинівку. Там бої запеклі так само. Так, бої дуже там важкі тривають. І вчора ворог кинув просто от десятки одиниць техніки на прорив. Мітьолкіна, на жаль, ми на сьогоднішній день не контролюємо. І ворог продовжує нарощувати резерви. Ну, тобто, бачимо, що вони от такою повзучою тактикою намагаються продавити лінію оборони. Пане Сергію, а ну, ви говорите інколи в своїх зверненнях, що вдається кого вмовити евакуювати з цивільного населення. Чи в цих ось маленьких містечках і селах лишаються ще цивільні люди? Так, лишаються цивільні, але там взагалі неможливо вивезти людей, ну, майже неможливо, тому що прострілюється дорога від Гірського до Лисичанська, і обстріли йдуть постійно всіх населених пунктів. Тому, знаєте, відправити волонтерську групу в кількості там декількох автобусів і декілька людей, щоб вивезти одну-дві людини, і вони просто загинули, ну, ми це не можемо допустити. Тому вивозимо тільки тоді, коли ми чітко розуміємо, що можна це зробити. Не, ну, все одно ризиковано, але можливо. Нам допомагають всі, поліція, ДСНС, і військові. Іноді військові просто по одній, по дві людини вивозять на БТРах, на броньованій техніці, кудись поближче до міста Лисичанська, а далі ми вже підхоплюємо їх і вивозимо далі в більш спокійні області України. Це справді героїчний подвиг. Пане Сергію, давайте до Сєвєродонецька повернемося. Все ж таки завод «Азот». Чи ситуація там не змінилася? Руйнує ворог принцип такий же дії, як і в Маріуполі був з «Азовсталлю»? Так, руйнація проходить постійно. Скидають авіабомби, розстрілюють і градами, і смерчами, і ураганами. Танки застосовують. Там реально, там просто пекло. Я ну, маю можливість іноді просто дивитись на місто згори, особисто знімати, що там відбувається. Там просто все вогні і постійно, от, навіть не можна казати, що кожну годину обстріл. Вони просто не зупиняються. Є певна перерва для того, щоб боєкомплект підвезли і все. Тобто обстрілюють позиції, ну, от, постійно нищать все, що там є. І достатньо важко нашим захисникам, тому що вони в бою, в місті або просто на якійсь там відкритій місцевості, вони-то перемагають. Але артилерія російська, ну, їх в рази більше, ніж в нас, і в них в рази більше боєкомплекту. Ну так, там цифри подеколи наводяться 1 до 10 вистрілів, там і техніки, справді, говорять багато, що в росіян там. Тим не менш, наші військові працюють, і це тішить. Але, пане Сергію, я таку інформацію чув, що ворог намагається вже наперед знищити Лисичанськ. Тобто ще Сєвєродонецький не взяв, але розуміє, що буде захист такий же, тож уже починає руйнувати, ну, цим своїм вогняним валом і сам Лисичанськ. Наскільки важка ситуація зараз там? І правильно ти інформацію чув? Ну, що стосується знищення Лисичанська, це відбувається вже давно. Місто постійно під обстрілами. Єдине, що
Ворог не знаходиться на невеличкій відстані від Лисичанська для того, щоб обстрілювати мінометами, там такими там 82-ми, до прикладу, чи ну такою більш легкою зброєю. Місто обстрілюється важкою зброєю. На місто скидають авіабомби, в місто прилітають такі штуки, як точка У, смерчі, урагани, тобто ну такі достатньо потужні артилерійські снаряди 152-м калібром, 203-м, 240-м. Це треба просто бачити, наскільки там страшні руйнування від навіть одного прильоту. Може бути прильот в якийсь житловий будинок приватний, і поруч там декілька будинків руйнуються просто вщент. Вони постійно це роблять, постійно місто під обстрілами, жодного дня вони не зупиняються. І вони, знаєте, все ж таки є в них там люди, які, на жаль, чекають руський мір, і вони повністю коригують ведення вогню по лікарням, по гуманітарним штабам, по центрам, де ми вели раніше евакуацію. Тому ми зараз все проводимо тихо, не афішує, але щоденно вивозимо людей в евакуацію, щоденно привозимо або медикаменти, або гуманітарні набори для людей, засоби для очищення води, ємкості для води. Ну, тобто, працюємо в місті постійно. Дякую вам за це. Звичайно, треба підтримувати людей так в таких важких умовах, а ворог лютує. Ну і пане Сергію, за вашою оцінкою, які шанси ворогу ну мати успіх, скажімо так, на Луганщині? Наскільки ми ще готові тримати цю територію? Ну військові будуть тримати територію стільки, скільки скаже головнокомандувач. Мотивовані хлопці всі достатньо потужно. Ну, а яка ще може бути краща мотивація, ніж захист своїх родин і своєї землі? Все, що стосується комунікації, то вона є. І поки що всі вони можуть отримувати і БК, і зброю. Ну, тобто в цьому плані в них проблем нема. Єдине можу сказати, що мені, як керівнику області, ну, звісно, що важко усвідомлювати, що втрачаються населені пункти. І навіть тут можна говорити не тільки про моє рідне місто Сєвєродонецьк, а про будь-який населений пункт, навіть якщо це невеличке село. Але треба усвідомлювати, що ми воюємо проти дуже потужного ворога. Навіть застаріле озброєння, але в них їх тисячі просто. БК в них ну неймовірна кількість, і тут головне вірити в себе, вірити в Збройні Сили України, всім їм допомагати, тому що втрачений один населений пункт, якби боляче це не було, але все ж таки це не програна війна. І тому зараз на Луганщині ну величезна місія. Ми як фортеця стримуємо на собі величезну кількість російської армії. І будемо стримувати стільки, скільки буде треба. Так, ворог несе там колосальні втрати, і значить, що визволяти Луганщину потім буде простіше. Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що знайшли час поговорити з нами про цей регіон, який нам всім болить, всій Україні. Друзі, голова Луганської ОВА Сергій Гайдай був гостем нашої програми в режимі онлайн.